Війни на міжнародній арені. Будемо говорити з Олексієм Буряченком, політичним експертом. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Знаєте, є вже таке стале уявлення, що серед республіканців є частина досить радикально налаштованих відносно допомоги Україні і не на нашу користь. Чи можуть вони змінити курс Сполучених Штатів у військовій підтримці України? І чи заважатимуть республіканці Джо Байдену? Я, дивіться, перш за все, потрібно відзначити, що Україна як мала до проміжних виборів, так і має після проміжних виборів двопалатну і двопартійну підтримку. Перш за все, її підтримують як демократи в цілому, так і республіканці в цілому. Як відповідно Конгрес, так і Сенат. Ці от гучні заяви від певного радикального крила республіканців потрібно перш за все пов'язувати не з центральною, не з головною позицією республіканців, а з позицією, скажімо, тих представників республіканської партії, які намагалися так грати на певних радикальних настроїв певної електоральної ніші. Та і відповідно трампісти, так звані, також мали більш радикальну позицію, аніж в цілому вся республіканська партія. Як ми бачимо, що навіть всередині республіканців є дуже великі відповідно розлами, і далеко не всі готові підтримувати трампістів із самого Трампа. Ну а після провалу в трьох штатах, найбільшого, звичайно, Пенсільванії, в Аризоні, в тому числі, знову ж таки підтримка і консолідація навколо Трампа, вона ще більше зміниться. Ну і тепер побачимо, чи буде Трампа, яку він вже анонсував на 15 листопада. Можливо, вже і не буде. А якщо і буде, то якогось такого фурору вона точно не викличе. І він, можливо, навіть буде змінювати вже попередньо погоджений текст. Ще далеко загадувати наступні президентські вибори США в 2024 році, але як ці проміжні вибори вплинуть на президентську кампанію і результати перегонів за головне крісло країни? Як ви вважаєте? Ці проміжні вибори, як і проміжні вибори в попередній каденції попередніх президентів Сполучених Штатів, вони дають відповідь, так мовити, чи утримується партія влади, знову ж таки, на наступних президентських. І дуже часто, якраз останні електоральні цикли, якраз на середині сроку президента ці парламентські вибори надзвичайно впливають на транзит влади в Сполучених Штатах Америки, тобто на зміну відповідно президента з демократа на республіканця, ну і відповідно навпаки. Але в даному випадку ми ж бачимо, що і політтехнологи, і аналітики сподівались на те, що і прогнозували перемогу відповідно республіканців найбільш значну в Конгресі, ну і просто перемогу, так би мовити, в Сенаті. Що ми бачимо? Програн Нью-Йорк, програно як мінімум три штати. В Сенаті різниця в один голос, який може компенсувати за на рахунок двох нейтралів, або просто якщо одна людина не проголосує. Ну а в Конгресі ситуація не така однозначна і розрив не такий великий. Да, звичайно, республіканці отримують більше під контроль, скоріш за все, якихось певних комітетів, але це не буде тотально. Їм потрібно буде знову ж таки визначатися. Тому я глибоко переконаний, що базуючись на електоральних настроях самих американців, підтримка України, вона завжди буде привилювати навіть над якимось позиціями тому окремих республіканців, чи там навіть теоретично в цілому республіканської партії. Та і транзит у 24-му році, можливий транзит президента, також не повпливає на підтримку України, тому що все американське суспільство, Конгрес, Сенат і обидві партії об'єднує, консолідує підтримка навколо України і протистояння відповідно злочинному терористичному путінському режиму. Тому ніяких великих проблем для України я не бачу.
Тобто, підсумовуючи, на ленд-ліз вплинути неможливо в залежності від того, хто при владі? В даному випадку, тому що, як ви абсолютно вірно зазначали в самому сюжеті, що ленд-ліз був прийнятий на максимальної кількості майже голосів від двох відповідно партій, він вже проголосований і він вже діє. Це закон діючий. В даний момент його змінити, його скасувати абсолютно неможливо тією конфігурацією, яка сталося, ну, вже є остаточно після проміжних виборів. Тобто ленд-ліз буде максимально працювати і максимально буде продовжувати допомагати адміністрації Байдена та самому Байдену в спрощеній процедурі допомоги Україні. І все частіше останніми днями піднімається тема... До речі, і тут важливий аспект, що його ж подавали насправді республіканці. Тобто республіканці ще можуть і продовжити ще більше допомагати відповідно Україні в рамках ленд-лізу уже після закінчення цих проміжних виборів. Ну, тому що їхні внутрішні теми, на яких базувалась кампанія, вони відійдуть в сторону, і Україна знову почне займати одне з ключових місць політичної повістки США. На жаль, в мене були ще до вас питання. Сподіваюся, ми з вами скоро побачимося в ефірі, але ми обмежені в часі. Дякую за ваші відповіді. Це був Олексій Буряченко, політичний експерт.